Доброго дня, пішов у Костко після пристрижки. От ця машина. Як що ви скажете? Мені кажеться, що тільки для війни та й годі. Щось не видно. Якийсь бампер для поворотів, нікого не видно. Чи воно потім висвітлюється? Що це за. Я знімав так дороги в рейсі, ну. Спеціальна машина, не знаєш. Я її називаю зубило. Так, давай, так тут приїдуть товариші. Мішають. Ну така длинна, велика. Смотрите. Ну можна фрукоп, можна тягнути прицепа. А там затемнені стекла внутрі не видно. А ми щось попробуємо. Ого, ну там такий цілий комп'ютер стоїть внутрі, а тут вже не видно. Ну, цікаво, скільки вона стоїть, треба перевірити на інтернеті. Якийсь багатник інтересний. А, типа трачка, мабуть. Типа трачка. Ну що? Таке діло. Короче, іду в Костку, жара неймовірна. 45 градусів по Цельсію. Мало не покажеться. Ну, ми йдемо отоварюватися. Так, беремо тут. Беремо цю тачку. Тачок. І йдемо. Що нам треба вибирати? Плануєш одне, а береш геть друге. Отак в житті буває. Так, а те ще жінку потеряв. Так, треба пред'являти тут пропуск. Так, ось там нашу жінку. Пред'являю такий пропуск. Пройшов. Все, тут прохладно. Бачите таку карточку? Ну що, буваємо, друзі. Хто там? Хто ж тачку взяв? А що ж я щось потеряв? Все, буваємо. Зайшов в магазин. Шукати треба, що треба. Товар. Всього доброго. Сьогодні може буде по скидку, після праздника. Обично скидку ділають. 4 July. Після крайньої зависимості. Надіємося, що. Ну, нам цей змій, звісно, не треба. Змій це не треба. Все. Буваємо.